НАК «Нафтогаз України» звинуватив Полтавську обласну владу у зменшенні планів видобутку газу наступного року. Заява на сайті державного підприємства з'явилась у цей вівторок. Цитата. «Скорочення плану пов'язане з блокуванням Полтавською обласною радою видачі нових ліцензій на розробку родовищ протягом 2,5 років. Ці ускладнення ставлять під загрозу виконання стратегії 2020 та урядової енергетичної стратегії України до 2035 року». Керівники Полтавщини миттєво реагують. Голова облради обурений. Нещодавній приїзд прем'єр-міністра, який виступив ініціатором перемовин і порадив керівникам «Нафтогазу» бути більш гнучкими до місцевого самоврядування, давав надію на те, що крига скресне. І є розуміння того, що на місця, де ведеться видобуток, необхідно давати більше коштів на відновлення доріг та налагодження екології. Натомість, каже Олександр Біленький, фраза «більше, ніж Харкову, ми вам не дамо» продовжує звучати уже рік. Мені здається, прем'єр взагалі не в темі, тому що продовжується такий чинитись тиск. Наші аргументи ніхто чути не хоче, тобто їм абсолютно байдуже, що відбувається з екологічною чи з інфраструктурною ситуацією в області. І, на моє переконання, чітко просліджується шлях капіталізації «Укргазвидобування» цими ліцензіями для того, щоб в подальшому продати це підприємство. Тому що саме залізо, саме цей металобрухт, який є на балансі, інвесторам не цікавий. На переконання голови облради, державна компанія намагається здобути якомога більше родовищ, а потім консервують їх в очікуванні інвестора. За словами голови, третина родовищ на території Полтавщини нині законсервовані. Ми вже домовилися майже про те, що 22 числа заходять документи на розширення трьох родовищ. Але під аргументи. Повинна бути чітка аргументація. Ми виставили прайс нормальний, без всяких завищень, для того, щоб вони перерахували їх в бюджет. 250 мільйонів гривень. Але погодження немає. Керівники області кажуть, не менше зацікавлені і в газовій незалежності країни, і в захисті громадян одночасно. Адже з усіма проблемами через видобуток люди йдуть до обласної влади. Тому без збільшення коштів від компанії і відмовляють погоджувати дозволи на видобуток нафти й газу. Ми були на боці нашої громади Полтавської, незалежно від району. І коли ми бачили, яка ситуація складається, чи в Полтавському районі, чи в Сінчі, чи з дорогою, чи по екологічним питанням, ми захищали людей. І це була спільна позиція обласної ради. Крім того, кажуть полтавці, обурює і некомпетентність заяви від державної компанії. Адже самих ліцензій ні обласна адміністрація, ні обласна рада надавати й не може. Останнє тільки погоджує дозволи. У мене виникає для цього керівника одне тільки запитання. Наскільки він професійно володіє ситуацією, яка складається в Полтавській області і взагалі між співпрацею державної компанії і органи місцевого самоврядування. Керівники Полтавщини кажуть, роблять паузу і чекають реакції з боку керівників держави.